Станом на серпень 2024 року середній прожитковий мінімум для дорослого в Україні складає 3028 гривень. І залежно від цього формуються різного виду соціальні виплати. Ми вирішили поцікавитись у закарпатців, чи вистачає їм цих грошей на проживання. У такому віці я вже не купляю нічого з одягу. Якби треба з одягу купляти, тоді би, мабуть, не хватало. А для їди, для такого базар піти протягом місяця мені. А як розподіляєте ці кошти, на що вистачає? Ну, як розподіляю? Я знаю, що треба перший раз відкласти собі за комунальні, зразу відкласти, бо тепер комунальні вже більше, як були. Ну, і базар, звісно, дорожче, ніж був раніше. Ну, але... Я впораю. Ви витрачаєте в середньому на комунальні, на продукти? Ну, в середньому на комунальні тепер було за ці другий місяць 560 гривень було. Ну, а останні йде на продукти, та й все. Люди похилого віку кажуть, що пенсії їм вистачає на базові потреби, але грошей вистачає лише на оплату комунальних послуг та харчування. Від інших витрат доводиться відмовитися. Дістаю пенсію. Так, в середньому я одна живу, бо дітей нема. Мені не треба їм давати, і вони мені не мусять. В общем, мені хватить. Тепер 4500. З усіма добавками останніми, з тими, що на 80 років додали, ну 4500. Вистачає вам для задоволення своїх потреб? Як вам казати, робимо так, щоб вистачало. Аптека 1000 гривень, це м'яко сказано, комунальні заплатити. Аптека. Оце забере почти 2500, а от гадайте, як розкошно на 2000 жити. Робимо так, щоб хватало. Соціальні виплати на дітей – це допомога, на яку мали б покладатися багато мам. Але чи вистачить цих коштів на реальні потреби дитини? Молоді мами розповідають, що сума, яку вони отримують від держави, часто не покриває навіть витрат на підгузки та дитяче харчування. Ну, то що, 800 гривень, не знаєте, скільки? 800 гривень. Чи вистачає того, щоб задовольнити? Звісно, що не вистачає. Не вистачає? Ні, памперси 320-340 гривень. Що тут такий дітині? До року на памперси тільки. Ну, а після року, ну, то таке. Мій чоловік заробляє, він добре заробляє. У нас соціальних виплат лише 860 гривень у місяць, більше нічого. Я так бачу, не у всіх є така можливість тепер. Як ви вважаєте, молода мама з мінімальною заробітною платою, з цими мінімальними виплатами може прожити, задовольнити? Не може, взагалі не може нічого зробити, навіть для одної дитини, а не іще й для трьох. Звісно, ні. По 760 гривень – це взагалі нічого. А от що купуєте зазвичай? Навіть памперси нормальні не візьмеш. На себе 2000. Малютку детскую нужно, памперсы нужно. Конечно, не вистачает. Мы сами переселенцы, вот так вот. Как-то выживаем. А працює у вас, наприклад, чоловік ваш, батько дітей? Працює. І вистачає заробітної плати, яку він отримує на вашу сім'ю? Ну, взагалі, ну, взагалі, якщо нічого нету, ну, звісно, вистачає. Вистачає. А на що розподіляєте ці кошти? На продукти, там, на памперси нормальні, на малыш, там, на таке все. Зрозуміло, а вистачає на базові потреби на вас, як на батьків, не тільки на дітей? Ну, як сказати, ну, не дуже, але вистачає. Не жалуємося. Прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата в Україні – це показники, які мають відображати реальні потреби людей. Як бачимо, залежно від витрат та способу життя українців, у різній мірі вдається жити чи виживати на кошти, які наразі виділяє для них держава.